хочете посміятися від душі, готуйтеся до чергової прем'єри заньківчан. Орест Огородник поставив комедію «За двома зайцями». Цирульник – банкрот. Свирид Голохвастов хоче розбагатіти. Аби все пройшло швидко і без зайвих зусиль, планує одружитись із багатою та некрасивою міщанкою Пронею Сірко. Задля цієї ролі акторці Інні Каланюк довелось змінитись. Папінька, починайте. Мені дуже комфортно в такому образі. Треба спинку тримати рівненько? Не треба, навпаки. Краще б, щоб не тримати. Гример попрацював на славу. Збільшили ніс, клаповухі вуха, зменшили очі, забрали повністю брови. Ну, тобто все, що жінка підкреслює, навпаки, це анулювали. Тут сюжет загострюється. Голохвастов одночасно залицяється до бідної дівчини-красуні Галі. П'єсу ще у 1883 році написав Михайло Старицький українською мовою. Він не лише звернув увагу на соціальну нерівність людей, на тотальну брехню, а й висміяв життя русифікованих українців. Тож Андрію Войтюку довелось вивчати нові слова. Ну, коверкувати, та звичайно, коверкувати незвичне, і тому треба його чітко доносити до глядача, тому що слова справді дуже незвичні нам, акторам, а глядачам тим більше. Яке слово там тяжко було запам'ятати? Або ну, є в нас там така фраза «шмаровози». От, я вже навіть забув, бачите, воно коло в контексті цілої вистави, воно пам'ятається зараз. «Шмаровози не образовані, що з вами фіксатуарнічення?» На сцені майже весь акторський склад із 7 оркестрантів. Це малий духовий оркестр театру. Він ще більше підкреслює фривольність цирульника. Костюми ще в процесі підготовки, а от сцена, аби підкреслити гротеск, у суцільних бантиках і квітах. Саме для того, щоб показати, що дія могла б відбуватися і тоді, і тепер. І тому що, розумієте, в чому справа? Брехня, як правило, найбільша брехня ховається за найкрасивішими квіточками. І тому завжди там, де багато квіточок, завжди шукайте велику брехню. Напевно, з цим і пов'язано кількість квіточок і кількість оцього всього, перепрошую, розфуфирення. Над виставою працювали ще торік. Та через святкування століття театру репетиції заморозили. І от тепер понад 2 місяці посиленої роботи. Прем'єра вже цієї суботи. Оксана Синишин, Юрій Грасмов, Західнет, новини.